Купувати ліки дітям – зась. В Україні на законодавчому рівні заборонений продаж лікарських засобів малолітнім особам. Ужгородці про такі новації, як то кажуть, ні слухом, ні духом. Так, ми не знали. Ні, не чув. Чула. А як ви до цього відноситесь? Це правильно чи ні? Правильно. А діти знають не то, що треба. Думаю, що нічому. Аптека є аптека. Вона має певну відповідальність за це. І я думаю, що саме буде тільки аптець. А де ж іще? Треба просто по рецепту лікаря. Я так думаю. Тоді це максимально відповідально. Набрав чинності закон України про внесення змін до статті 21 Закону України про лікарські засоби щодо заборони продажу лікарських засобів особам, які не досягли 14 років, з 8 серпня 2021 року. Забороняється будь-який продаж лікарських засобів, препаратів, тому через систему дистанційного, або якщо остаточним є отримувач ліків особа неповнолітня, особи, які носили 14-річного віку. А так, відповідно, продавець має право, якщо в нього є сумнів щодо особи, якої вікового цензу, зазрадати відповідний паспорт або документ, який посвідчує особу. Якщо ж особа відмовиться, то в такому випадку має право відмовити у продажу ліків. Очільник департаменту охорони здоров'я Закарпатської ОДА вважає такі зміни доцільними і обґрунтованими. Це абсолютно правильно, аргументовано, тому що неодноразові багато реально є випадків, власне, підлітків дітей, які такими діями, купівлею або придбанням безконтрольного ліків щодо до суїциду і до таких жахливих речей. Але світ, Європа користується абсолютно цією нормою, і це правильно. Любий лікарський засіб має відпускатися лише за рецептом, лише за призначенням лікаря. Відповідальність за продаж ліків неповнолітнім, а також за наслідки таких дій лягають на провізорів аптек. Безпосередньо у аптечних закладах повинні просити підтвердження віку особи, що купляє лікарські засоби. Це стосується і онлайн-замовлень, а також через доставку кур'єром чи поштою. Перевіряти документ, що посвідчує особу, повинна людина, що передає замовлення. Фактично це на правоохоронні органи по тому ж самому принципу, що продаж, як і алкогольних напоїв людям, які не досягли 18 років, так, і фактично контроль за тим, що не продається алкогольні напої після 23-ї години. Тобто це по тому ж самому принципу. По-перше, треба змінити ментальність нашу. І кожен поважаючий себе провізор, аптекар має розуміти, що в одному, бодай, з тисячі чи з мільйона випадків ці ліки можуть зашкодити. За порушення цієї норми закону передбачена адміністративна відповідальність. Проте це питання поки не врегульовано. Це питання в компетенції Державної інспекції з контролю за лікарськими засобами. Відповідно, вона має право проводити перевірки, плани, позаплани, має право витребовувати, відповідно, навіть зірці ліків, препаратів, прекурсорів, а також має право складати протоколи та, відповідно, слово також адміністративні санкції. Однак пункт 2-3 цього закону передбачається, що відповідно міністерство, центральні органи виконавчої влади мають провести свою нормативну акт відповідність для того, щоб можна було встановити відповідну фінансову штрафну санкцію. Наразі механізм контролю за реалізацією ліків неповнолітнім розробляється на державному рівні. У прес-службі Головного управління поліції Закарпаття кажуть, роз'яснення вказівок поки не надходило.